Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко норма-стрес. Норма-стрес. Тримай стрес під контролем. Отже, чому ППО це так важливо для українських енергооб'єктів? До чого призвела недостатня захищеність нашої енергетики? І чому захистити це дешевше, аніж потім відбудовувати? Кореспондентка ТСН Ірина Прокоф'єва зараз нагадає. Цю дату пам'ятають усі, а енергетики називають її чорною. 10 жовтня 2022-го. Росіяни масово обстрілюють не лише українські міста, а й вперше запускають ракети, аби занурити нас у темряву. З цього і почався енергетичний терор. Тоді були зруйновані 11 важливих енергооб'єктів у 8 регіонах України і у столиці. Точкові обстріли у наступні дні зруйнували ще 28. Мету росіян і наші військові, і наші енергетики зрозуміли одразу. Терористи з Москви хотіли роздробити нашу енергосистему на окремі острівці, так, щоб, умовно, електроенергія із західних електростанцій не могла потрапити на схід. Утім, зробити їм цього не вдалося, хоча шкоди вони принесли чимало. Це кадри з мого особистого архіву, які нагадують, що відбувалося тоді у жовтні 22-го. Темні вулиці столичного Подолу. Відключення світла вже почалися. Ньюзрум ТСН не виняток. Як воно без світла сидіти? Нормально. Скільки іще ми проживемо в графіках світла, тоді не розумів ніхто. Офіційні повідомлення від влади. Росіяни вибили 40% нашої енергетики. Цілили по трансформаторних підстанціях. Це потужні вузли, які приймають струм високої напруги з електростанцій, понижують його і передають далі у міста. Щоб хоч на кілька годин у добу люди були зі світлом, доводилося вигадувати резервні схеми. Як раптом новий удар. Того разу їм майже вдалося, а в нашому лексиконі з'явилося нове слово – «блекаут». На мові енергетиків це означає системна аварія, коли автоматично гасне усе. А для українців – 3 доби без світла, зв'язку та води, зупинений електротранспорт, міста загуділи генераторами. На мапі України з'явилися перші пункти незламності, а в них самих – незламні українці. Люди сидять, заряджають свої телефони. Згодом з'явилися і графіки відімкнення світла, які іноді не співпадали з реаліями. Так Україна прожила зиму, початок 23-го року. Тоді журналістам уперше показали, куди саме гатили росіяни і що потрібно буде лагодити влітку, аби знеструмлення міст припинилися. Та щоб цього не сталося, Україна почала завозити сотні ось таких трансформаторів. І це дійсно була енергетична спецоперація. І мені пощастило стати її свідком. Бо ці трансформатори потрібно було купити, доставити, встановити і захистити від нових обстрілів ворога. Попри усі страшні прогнози, ще одну воєнну зиму ми прожили зі світлом і у теплі. Та навесні Україну накрила нова хвиля енергетичного терору. Першим її відчув Харків. Саме тут у мене прокинулося забуте відчуття, як воно жити під шум генераторів. Ось наш генератор. Намагаємось, щоб було комфортно людям, тому що насичений звук. Решта країни трималася, але знеструмлення прийшли одразу із літньою спекою. Повернулися і графіки відімкнень. Українці згадали, як це – підніматися на високі поверхи, готувати їжу на туристичних пальниках, робити запас води і діставати новорічні гірлянди на батарейках влітку. Усе літо ми планували життя за ось таким додатком. Це іще одне ноу-хау, яке з'явилося у нас через те, що ворог вибив нашу енергетику. Тут чітко вказано, коли світла немає, коли його може не бути, і коли воно з'являється, приходять сповіщення. Цього разу ворог прицілився вже на маневрову генераційну потужність України, тобто електростанції, які вмикаються в години пік. Щоб їх полагодити, потрібен час, і тут не допоможуть ані гроші, ані зв'язки. За 2,5 роки повномасштабної війни росіяни окупували 18 гігават нашої енергетики, вибили 9. Сонячна генерація, яка рятувала нас усе літо і з кожною додатковою хмаринкою на небі, даватиме менше і менше струму. Тож якою буде зима, яка стрімко наближається, із графіками чи без? Енергетики дають дуже обережні прогнози, але просять не панікувати і обіцяють впоратися. Ірина Прокоф'єва, ТСН, 1+1, марафон «Єдині новини».